Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Доброго ранку. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому виявили трьох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні зафіксували більше 53 випадків порушень правил дорожнього руху, а саме неправильний проїзд перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та невикористання ременя пасивної безпеки. Зафіксовано одну дорожньо-транспортну пригоду. На службу 102 надійшло 69 викликів, більшість з них пов'язана з порушенням тиші та сімейними сварками. Один хлопчик та одна дівчинка народилися вночі у Хмельницькому міському перинатальному центрі, повідомила чергова акушерка закладу Ольга Нога. Найменша вага немовляти – 3 кілограми 400 грамів, найбільша – 3 кілограми 500 грамів. Невідомою залишається причина пожежі, що сталася 25 серпня на Хмельницькому ринку «Дарсон» по вулиці Львівське шосе, розповів керівник прес-центру Державної служби надзвичайних ситуацій в області Андрій Козак. Нагадаю, під час пожежі згоріли два кіоски, ще 4 були пошкоджені, травмованих не було. Гасили пожежу 19 рятувальників на 4 одиницях спецтехніки. Як це було, дивіться далі на відео. Спортсмени з 12 областей України стали учасниками 22-х змагань з велоспорту «Тур братів Стародубів» у Хмельницькому, розповів їх організатор Анатолій Стародуб. Тривали велозаїзди 3 дні. За першість у них змагались гонщики віком від 5 до 74 років. У нас приймало участь 9 вікових груп серед чоловіків і 2 вікові групи серед жінок. Приймали участь і участвували на дистанціях. Перша – це індивідуальна гонка на час 15 кілометрів, яка проходила в районі села Тиринівка Хмельницького району, а також групова гонка на час серед старших наших 57 кілометрів і жінки 33 кілометри. Проводився критеріум. І гід на гонка на 1 кілометр 200 метрів на кращий час. Пройшли змагання коректно, без ніяких ушкоджень, без травм. П'ятий рік вже поспіль повернулися в велоспорт, колись в дитинстві займалася, і тепер маю можливість знову відчути себе молодою, що я активно роблю. Тому тур братів Стародубів для мене – це традиція, приїхати на цю гонку є обов'язковим, незважаючи ні на які обставини. Велоспорт – це самий найкращий вид спорту для жінок, тому що він тренує серцево-судинну систему, він не впливає на суглоби, як біг, тому жінкам рекомендовано займатися саме велосипедним спортом. Ну і для зняття стресу – це найкращий вид спорту, тому що ти виїжджаєш на тренування в будь-якому поганому настрої і повертаєшся в чудовому. Четвертий раз тут і четвертий раз виграю. Так, у мене вийшло. 8 років назад друзі повернули мене в велоспорт. Усе почалось спочатку – форма, велосипеди, тренування, активний спосіб життя. Тут усі зустрічаємося, ми цим живемо. Чим ми живемо. Я виграв в загальному заліку перше місце, так що боротьба була запекла і гарна. Надає силу молодь, енергетика. Дивлюсь на молодих і сам заряджаюсь. От і все. Бо я знаю, що тут не тільки я старший приїду, а й молодші. І я від них весь час вчусь. Вчусь, що треба додавати, додавати і додавати. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8-й годині. Побачимось!